Отже, каліграфія чи краснопис – мистецтво красного письма, мистецтво художнього експресивного оформлення знаків. Дуже рідкісне захоплення у наш час. Але я вам представляю людей, які мають це захоплення і доволі творчо, креативно і успішно втілюють його в життя. Доброго ранку. Доброго. Отже, нещодавно у нас у місті відбулася виставка експериментальної каліграфії. І у нас є організатор цієї виставки і, власне, художник-каліграф. А тепер я представляю вам Віталій Бухнок, художник, власне, і Богдан Самсонов, організатор виставки. Люди, поділіться враженням від виставки. Я бачила відгуки і спілкувалася з тими, хто побував на виставці. Я, на жаль, не змогла подивитися, але побачив в ефірі дещо. Як зустріли виставку глядачі? Насправді було дуже приємно, було досить багато людей, неочікувано. Було також неочікувано, що контингент людей в віковому такому образі був досить широкий, від молодих до досить старших людей. Це через вашу виставку така низька явка на виборах? Сумніваюсь. Всі у вас були? Ну, у нас було відкриття в п'ятницю, тому... Треба було виборчу дільницю поставити і відразу його висувати. Мабуть, але це було, думаю, недоречно. Тому що виставка і вибори – трошки різні речі. От. Насправді було дуже приємно, насправді цікавились люди, підходили, запитувались, ніхто не стидався. Тобто всі проявляли активну таку участь у обговоренні. І це насправді було дуже приємно. Ви очікували на такі враження? Ми не знали, чого ожидати. Тобто ми дійсно були приємно удивлені, що люди прийшли, люди різного віку. Причому люди прийшли не тільки в перший день, але і в остальні два дні люди приходили і цікавились. Це нас порадувало. Ну, звичайно, і миколаївців також не може не порадувати, коли в місті відбувається якась цікава подія. Ми хочемо, ось так зараз наша студія перетворилася на мікромайстерню, я так розумію, на дуже маленьку частину майстерні, але такий творчий хаос, мені подобається. Може щось, у нас є декілька хвилин, от скільки вам треба часу для того, щоб створити якусь, ну, може, елемент картини чи картину? Ну, чи маленьку картинку? Воно все досить суб'єктивно, тобто можна довго часу тратити, можна швиденько все робити. Ну, у нас є десь там хвилин 10. Якщо у вас є натхнення, а воно у вас є? Ну, звичайно. Завжди. То давайте створимо якусь картину, може і я там щось... Скоріше не картину, а якусь надпись, можливо. Тому пропонуємо вам сказати якесь слово на англійському язикі, яке ви б хотіли побачити. А може, і не одно. Ми з удовольствием його для вас напишемо. Ну, знаєте, зараз мені б хотілося побачити тільки хороші слова, тільки з позитивним навантаженням. Я скажу слово «лап». Кожен має своє навантаження в цьому слові, воно таке багатогранне. Я думаю, що художник також любить це слово, звичайно. Тому що воно дуже має такий великий простір для фантазії і для творчості. Отож, може, щось і вийде в нас. А ми давайте трошечки помандруємо поки в історію і дізнаємося, з чого, власне, і де починалася каліграфія. В усіх первісних культурах поняття «писати» і «зображати» були ідентичними. Інформацію передавали не букви і слова, а картинки. Надалі малюнки ставали схемами, спрощеними знаками, що позначають предмети. У китайців такими знаками стали ієрогліфи, що представляють собою сукупність письма і живопису, слова і малюнка, поняття і його позначення. А так як у стародавньому Китаї написане цінувалося куди більше сказаного, то мистецтво написання слів працьовиті і терплячі китайці довели до досконалості і звели в культ. Так у світі з'явилося одне з найбільш витончених мистецтв – каліграфія. Жителі країн Далекого Сходу володіють особливим менталітетом, що тяжіє до вищого і духовного. Може бути тому, кожен створений предмет мистецтва володіє глибоким філософським підтекстом. Вірші володіють кількома рівнями смислового навантаження. Створюючи шедевр у формі вірша, майстер обов'язково повинен розкрити сенс написаного ним слова, передаючи при цьому свої переживання і почуття.
каліграфія в країнах Сходу – це доля духовно багатих і освічених людей. Щоб зрозуміти суть написаного, потрібно не тільки усвідомити сенс слова, а ще й зрозуміти, яким чином воно було зроблено. Тому каліграфія на Сході має ранг особливої духовної практики. Це свого роду медитація для творців слова і його глядачів. Уважні читці осягнуть не тільки зміст написаного, але й побачать частинку душі творця. Сьогодні каліграфію називають безпредметним живописом і беззвучною музикою. А ще кажуть, що каліграфія – це танець без виконавця, архітектура без конструкцій і будматеріалів. Сучасні художники-каліграфи вивчають не тільки класичні та нові інструменти письма, але також імпровізують з усіма предметами, що потрапляють під руку. Художнє письмо в даний час є популярним і затребуваним. Його використовують для сучасного дизайну, зокрема для створення фірмового вінтажного стилю, також для веб-дизайну і поліграфії. Використання каліграфії не обмежується рамками ретро і східних етнографічних стилів. Выражая себя, цветок источает свое неповторимое благоухание. Каллиграфия – это цветок души человека. Ханда Сюко, японская поэтесса и каллиграф. Питання історії завжди суперечливе, викликає чимало різних думок, і навіть у каліграфії, правда? Дійсно. У нас у студії просто творчий процес триває. Що відбувається? Розкажіть нам, прокоментуйте. Давайте я прокоментую. Будь ласка, не будемо відволікати художника. В принципі, Віталій зараз виконує слово «love» різними інструментами. Причому можна побачити те, що до цього він використовував один і тот же инструмент, это был Pilot Parallel Pen, японский инструмент, который позволяет нам писать, не макая перо в тушь, а здесь уже находится резервуар, в который она заправляется. То есть либо этот резервуар можно заправлять самому, либо есть уже вот такие вот готовые резервуары, которые просто заменяются. То есть это необходимая вещь для каждого каллиграфа. Очень хорошо, потому что позволяет работать универсально в любом месте. То есть вот мы пришли к вам в студию, нам не нужно было наливать тушь, как вот во втором случае, можно было сразу приступить к работе. Что еще необходимо для каллиграфа? Описать можно чем угодно. Главное это... Навіть палочкой по песку. Да, на чем писать, чем писать, все. Этого достаточно. То есть, в принципе, есть три логики инструментов. Это ширококонечное перо, то есть толщина линии зависит от угла наклона. Вот, можно мы, здається, зараз бачимо таке у художника. Нет, это сейчас альтернативный инструмент. Это инструмент, который делается самостоятельно, называется Cola Pen, потому что изначально он делался из банки под Кока-Колой. Ничего вот. Себе. Сейчас... То вы сами робите инструменты? Случайно. Да, а сейчас Виталик берет уже третий инструмент, это третья логика, это остроконечное перо. Здесь толщина линии зависит от силы нажима. Здесь можно увидеть то, что этот инструмент тоже модифицирован. Вокруг него он обмотан проволокой для того, чтобы тушь как можно дольше держалась и можно было делать линию непрерывно. То есть мастеру потрібно бути не тільки художником, а ще і експериментатором. Ну, действительно, потому что инструменты не всегда, да, инструменты не всегда работают так, как этого хочется. Вот я пытаюсь здесь видеть плакатное перо, к сожалению, его не вижу, вроде бы плакатное перо, им уже можно писать, хотя на самом деле оно работает не так хорошо, как этого хотелось бы. Поэтому его нужно, допустим, немножко сточить обычной наждачкой. И причем в зависимости от того, как мы хотим вести линию, его нужно стачить с разных сторон, это нужно тоже понимать. У нас є відео роботи художника. Ми його зараз подивимося, а потім ви мені розкажете, чому каліграфія ця експериментальна. Добре? Добре. Добре.
розповісить. Так, у нас триває творчий процес. Зрозуміло, що треба як співаку розпіватися, так і майстру треба налаштуватися і впіймати, мабуть, якусь творчу нотку замовника і самому налаштуватися. Чому експериментальна каліграфія, а потім вже про творчі налаштування? Ну, во-первых, как вы можете увидеть, мы пробуем работать абсолютно разными инструментами. К сожалению, здесь мы, наверное, эксперимент в его полном объеме увидеть не сможем. На самом деле мы обращаемся к традиции все время. Мы изучаем историческую составляющую, смотрим, какие шрифты были до этого. Мы их исполняем, но мы их исполняем не только теми инструментами, которыми они пишутся обычно и писались до этого. Мы как раз пробуем посмотреть, что будет, если этот шрифт исполнить абсолютно инструментом с другой логикой. В то же время мы пытаемся комбинировать исторические шрифты. Мы пробуем работать на разной бумаге, на холсте, на картоне. Картоне разной плотности. Посмотреть, мы бачили, как на будет видео. Это завести. Прокомментуйте видео, будь на ласка. Видео вы можете увидеть работу Кола Пеном, если я не ошибаюсь. Mm-hmm. Точно так же вы можете увидеть работу Браш Пеном. Браш Пен – это инструмент, похожий на Параллел Пен. То есть, если Parallel Pen, он работает как ширококонечное перо, Brush Pen, он работает как обычная кисточка. Но если, в принципе, да, вот, в принципе, он работает вот как вот эта вот кисточка, которая сейчас работает наш автор, но не нужно ее макать в резервуар с тушью. То есть, сейчас зручно. Детальку, да, приходится макать в тушь, то есть ему приходится перерываться, то с этим инструментом можно работать непрерывно, вы это могли тоже увидеть. У нас еще и видеодобірка, мы можем ее сейчас показать глядачам, а вы прокомментуете за кадром. Добре? Отже, це також інструменти і різні техніки, які демонструє нам майстер, художник, так? Да, это работа на холсте. Это италика, она более экспрессивная. Эксперименты и с кольором, так? Да, абсолютно верно. Ну, взагалі, то тут експерименти більше із кольором, із самою суттю. Якщо дивитися саме на цю роботу, то так безпосередньо з самого початку була ідея показати і якось розкрити тему жіночої краси. Для того було вибране сонети Шекспіра 20-й, і відповідно шрифтом італік, який, як на мене, є один з найм'якших і таких найвитонченіших серед логіки широконечного пера, то вибраний був він, і в більш такому експресивному, вільному, легкому варіанті був використаний. Блакитний колір – це, власне, колір холоду, криги. То у вас жіноча краса асоціюється. Не обов'язково, давайте я зроблю просто комплімент жіночій половині людства в тому, що вони надто багатогранні, щоб показати їх в одній картині. Ну, добре, комплімент приймається. Що у вас, я вже дивлюся, що ви переходите на другу сторінку. Давайте повернемося вже до нашого надпису, так, до наших. Як називати? Іерогліфи? Ні. Іерогліфи – це представники арабського світу і Сходу. А як називається от ваш краснопис? Западна каліграфія. Це західна каліграфія. Угу. Це безпосередньо західна каліграфія на базі латинських літер. От, в принципі, все. Угу. Ну, на що ви надихнулися? Прокоментуйте нам, будь ласка. На що я надихався? Я, в принципі, безпосередньо з самого початку завжди пробую різний інструмент. І як в даному випадку, я просто спробував різним інструментом, з різною логікою, з різним, скажімо так, характером написати слово. Ну, і цей експеримент виражається в тому, що є слово, де воно виглядає більш м'яко, якось витончено. Є більш експресивне слово, яке має якісь жорсткіші штрихи. І на цьому всьому експерименті ми можемо вивчати те, як воно себе веде. Те, що більше підходить, що менше підходить. І відповідно, як ви зараз, ви також можете аналізувати і бачите, що не підходить, а що підходить. Є м'яка логіка,
наприклад, гострокінечна опера, вона найбільш, напевно, така піддатлива. Хоча теж ширококінечне перо, в тому ж італіку, яке представлено більш динамічним і більш пластичним, і трошечки відходячи від традиції, воно створює зовсім нові якісь враження з якимись новими пластичними елементами, рухами, які, в принципі, заставляють на себе дивитися. Навіть звичайні літери можуть передати найтонші порухи душі художника. Ну, в принципі, я з цим згідний. Але для того потрібно багато, насправді, працювати, щоб рука могла те передати. Дякуємо вам. Натхнення, нових експериментів і наснаги до життя. Дякую, навзаєм. Що б побажали нашим глядачам сьогодні зранку? Ми б побажали, щоб вони надихалися всім, що їх оточує, щоб вони культурно розвивались, не забували про свої емоції, щоб не заставляли їх голодати. Тобто, надто багато інформації, і потрібно давати собі відпочинок, розслабитися і насолоджуватись насправді тим, що нас оточує. І черпати від того якесь натхнення, якісь ідеї, і втілювати їх, безпосередньо втілювати їх в життя. Дякую вам, доброго ранку, приємного продовження дня.